Доброго дня! Ви дивитесь «Дзеркало» і наш огляд подій минулого тижня. Безумовно, в центрі уваги залишалися події на сході нашої країни. Дехто називає їх антитерористичною операцією, дехто каже про громадянську війну. На мою думку, перша назва – евфемізм, а друга – невірна, оскільки сторони воюють під прапорами різних держав. Таким чином, на сході відбувається не громадянська, а національна визвольна війна за незалежність України. Зрозуміло, що тут є і Махновщина, і П'ята колона в Україні, яка захищається від агресії. Особливу небезпеку для незалежності держави становить колаборантська позиція Комуністичної партії України та Партії регіонів. Лідер регіоналів у Верховній Раді Олександр Єфремов неодноразово виступав проти антитерористичної операції у його вотчині на Луганщині. Саме представники партії регіонів взяли участь у круглому столі у Державній думі Російської Федерації 21 травня і закликали Росію до прямого військового втручання. Сейчас жители Луганска и Донецка в своем большинстве уже показали, что на 80% они не признают киевскую власть, они не хотят жить по-старому, и они хотят, чтобы с их мнениями считались. И я хочу вот уже в окончании своей речи сказать о том, передать вам слова жителей Луганска к братскому народу России. Они обращаются к вам с просьбой о том, что нужно переходить от политических заявлений к конкретным действиям. Зверніть увагу, у президії знайоме червоне обличчя хазяїна Луганщини. Того самого, який намагався блокувати позбавлення недоторканності Олега Царьова та зупинити роботу Луганського аеропорту. Ну а результатом конкретних дій братньої держави став збитий український транспортний літак з 49 людьми на борту. У цьому контексті постає логічне запитання, чому з таким щастям та ще й на свободі? Колаборанти з Партії регіонів та Комуністичної партії України. І це запитання вже до нової влади. І взагалі до неї багато запитань. Минулого тижня Володимир Шульга звітував про перші 100 днів своєї роботи. Головним досягненням він вважає, що владі вдалося забезпечити в регіоні спокійну, контрольовану ситуацію. У нас немає проявів сепаратизму, немає зелених чоловічків, у нас немає російських прапорів, у нас немає міжнаціональної ворожнечі і міжконфесійної ворожнечі. Після 9 травня я другий тост завжди піднімаю за мир і спокій. Бо я ніколи в житті не сприймав так, як в цьому році, цю тезу. До переліку здобутків губернатор відносить люстрацію в органах влади і ефективні кроки у подоланні корупції. За його словами, у Сумському державному університеті вже завершують розробку програми, що дозволить моніторити в режимі онлайн бюджетні закупівлі. Будь-який пользователь мережі інтернет може зайти і подивитися, по якій ціні закуповуються харчі в лікарні, в школи, по якій ціні закуповуються меблі в дитячі садки, по якій ціні надаються послуги в державних установах області. І це я вважаю першим суттєвим кроком до подолання корупції як такової. Тут, правда, є один нюанс. Володимир Шульга досі обіймає дві посади – голови обладміністрації та нардепа. Це порушення закону, що, правда, каже, через тяганину у Верховній Раді. Моя заява, яку я написав ще 19 березня про складання депутатських повноважень, лежить в регламентному комітеті. Комітет тричі питався збиратись, це за моєю інформацією, вона може бути не досить чіткою, збирався, так сказати, питався збиратись для розгляду, але тричі не було кворума. Та й для чого йому зараз позбавлятися депутатського крісла? Це ж запасний аеродром у разі, якщо новий президент вирішить призначити на посаду голови обладміністрації когось іншого. Будемо очікувати рішень президента. Він президент, він має право вирішувати подальшу, скажімо, конфігурацію тієї влади, яка буде у нього. Що він звільняє і новопризначений, і взагалі президент. Звільняє
главу обласної державної адміністрації за власною ініціативою. У планах губернатора добудувати чимало об'єктів, розпочатих попередниками, сприяти роздержавленню комунальних ЗМІ, залучати інвестиції. Єдина передумова розвитку регіону, переконаний Володимир Шульга, – мир та спокій. І отут якраз і виникають запитання. Відносний спокій у регіоні – це в першу чергу заслуга не влади, а патріотично налаштованої громади. Та й не все спокійно на Сумщині. Викрадення голови удару Сергія Лихмана, підпали машин – все це свідчить про нестабільність ситуації. Майже місяць минув з дня викрадення лідера обласної організації партії «Удар» Сергія Лихмана. В міліції досі карти не розкривають, посилаються на тайну слідства. Проводиться дуже великий, зроблений вже обсяг роботи по зняттю цієї соціальної напруги навколо зникнення одного з лідерів політичних партій. І на сьогодні в нас працюють і групи в інших місцях. І я вам хочу сказати, що я розумію, є тайна слідства, все те, що є тайним, рано чи пізно буде очевидним. А ударівці створили власний штаб з розшуку. До нього війшли всі керівники партійних організацій області, міст, районів. До нього війшли керівники правоохоронних органів СБУ, ОМВС. Війшли активісти Ради Майдану Сумського для того, щоб і активізувати ці пошуки. Однак, незважаючи на винагороду у 100 тисяч доларів, знайти Сергія Лихмана не вдалося. І справа була перекваліфікована на вбивство. Інша резонансна подія – підпалення автівок заступника міського голови Володимира Войтенка, журналістки Ольги Адаменка та свободівця Володимира Баса. Автівку Олени Адаменка підпалили якраз на День журналіста. Приїздила слідчо-оперативна група міліції, також на місці працювали. Знайшли під правим колесом автомобіля пляшку пластикову. Очевидно, це саме було, з цієї пляшки поливали чимось автомобілі і підпалили. Сама Олена вважає підпал помстою за її статті. Це може бути і Беркут, тому що ми висвітлювали події перебування Беркут, нашого сумського Беркута в Києві на Майдані, коли вони стріляли в людей і давали їх фото в газеті, що їм дуже не сподобалося. Вони тоді ще писали дуже багато негативних коментарів. Нещодавно я висвітлювала повернення старих кадрів до податкових органів Сумщини, людей з не дуже, скажімо так, чесною репутацією. Наступної ночі запалала машина свободівця Володимира Баса, яку він теж ставив на підвір'ї своєї багатоповерхівки. В машині були документи дуже серйозні, касающиеся і організації, і лично мої. Вийшло так, що вибило стекло в машині кирпичом заднє, і їх спас хоча б документ. Машина згоріла дотла. Осталось тільки одне живе колесо. Активіст підозрює, що причиною підпалу стала помста. Я на законних основаннях хотів взяти ставок в оренду в селі Куяновка Білопольського району. З мене голова сільради Куяновки вимагав 18 тисяч гривень для того, щоб провести сесію там і урегулювати всі питання. Начальник Білопольської райдержадміністрації ГДРИМ був замикаючим дзвіном, який потребував з мене за те, щоб я виграв аукціон і впоследствии пользувався ставком, 10 тисяч доларів потребував взятки з мене. СБУ, говорить Вадим, взяло хабарників на гарячому, тривають суди, а від погроз на його адресу зловмисники перейшли до більш радикальних дій. Міліція відкрила кримінальне впровадження по цим випадкам. Досить згадати, що раніше було жорстоко побите головного редактора «Панорами» Євгена Положія, і висновок буде невтішний. Демократія нібито перемогла, а до правопорядку далеко. Займатися журналістськими розслідуваннями стало навіть небезпечніше, і це не може не викликати стурбованість. Тим паче, що злочинці ще й досі на свободі. Прокуратура запевняє, що слідство йде своїм ходом, але поки що рано говорити про результати. По справі про побиття Євгена Положія
встановлено коло осіб, стосовно яких маються реальні, проте непрямі докази їх причетності до цього правопорушення. Можу навіть додати, що це мешканці міста Суми. Головне – не створити умови, коли справжні злочинці зможуть уникнути відповідальності з причин відсутності достатніх доказів. Щодо підпалу, правоохоронці взагалі не мають зачіпок. Назначила экспертиза по остаткам горюче-смазочных материалов. После этой экспертизы будет назначена пожаротехническая экспертиза, а потом автотовароведческая экспертиза, чтобы оценить причиненный ущерб. Не могу сказать, что мы можем похвастаться какими-то успехами. Саме процес дізнання викликав у журналістів цілу низку запитань. Не успел Капаковский следственный судья Капаковского суда принять решение о проведении обыска, то есть ну, разрешить обыски у, скажем так, этого кола оси по делу положения, как через 30 минут после этого принятия уже сам подозрев, ну, человек из кола лица уже знал о том, что у него будет проводиться обыск. По этому вопросу проводит ли милиция или прокуратура какие-то, ну, может быть, следственные действия, проверку, да, по поводу работы, действия работников. Внутреннее расследование. Да, я нашу информацию вышла из суда. Євген Положій також висловив підозри щодо судів через перешкоди з отриманням дозволу на інформацію мобільних операторів, щоб встановити нападників. А перший раз судді сказали, прокуратура і міліція дураки, вони погано підготували матеріал. Ну я в це одразу не довірив. Коли прокуратура підготувала нове подання з усіма зауваженнями, чому Зарічний суд знову відмовив? Хоча все ж було нормально підготовлено. Більш того, засідання відкладалися, переносилися, тобто максимально тягнувся час. В той же час, по тим же самим документам, Ковпаківський суд дозволяє через кілька днів. І саме це дозволяє реально встановити картину злочину. Я хочу просто звернути увагу на дику корупцію в судовій системі. Поки правоохоронці запевняють, що злочини проти журналістів на контролі у міністра МВС, журналісти все більше сумніваються у позитивному результаті розслідування, опираючись на власний досвід. Олена Адаменка згадує історію з викраденим фотоапаратом. Журналісти Данкора знайшли його на сайті продаж у інтернеті і звернулися по допомогу до начальника УВД. Я и Демьяненко пришли к Речкалю. Речкаль вызвал своего первого заместителя Руслана Скрипника, который курирует следствие. Он записал данные наши и сказал, что сегодня следователь свяжется и все будет решено. До сегодняшнего дня следователь не перезвонил. Но что самое интересное, на следующий день после того, как мы побывали у Речкаля и Скрипника, не то, что этот фотоаппарат исчез с продажи, а человек, который продавал этот фотоаппарат, он удалил все свои аккаунты с фото.ua и со Славы. Правоохоронные органы были зруйновані режимом Януковича першими. Вони використовувались як інструмент перерозподілу власності та захисту інтересів правлячого клану. Тому питання люстрації правоохоронних органів є таким нагальним. А поки законного механізму люстрації немає, на місцях виникають стихійні способи відсторонення з посад неугодних силовиків. Іноді вони нагадують звичайнісіньке зведення рахунків. 5 червня активісти Сумської свободи та Батьківщини влаштували пікет біля обласної прокуратури з вимогою люстрації 15 прокурорів, які причетні до розгону Майдану. Майдан стояв за те, щоб очистити владу від всякої нечисті і всіх тих людей, які є корупціонерами і хабарниками. Але ці люди так само зараз продовжують сидіти в прокуратурі і вважають, що вони перечекають цей період. І тому ми сьогодні прийшли на безстроковий пікет з вимогою звільнення цих прокурорів. Є повний список і перелік цих осіб. Сталося так, що я відчув, що я повинен боротися за майбутнє своїх дітей, своїх батьків, які отримують жалюгідну пенсію 800 гривень. Я не хочу, щоб моя дитина платила хабарі все своє життя, як я це робив я, в судах, в лікарнях, в якихось державних установах, в міліції, в прокуратурі. Я хочу, щоб вже це змінилося. Я хочу, щоб ці зміни сталися вже зараз. Після 2 годин очікувань під стінами прокуратури натовп все-таки пустили в хол. До людей вийшов заступник прокурора Дмитро Андрієв. Тут йому й висловили всі претензії та вимоги. Стояли з панерними щитками під кійки і кулі. А отакі от прокурори підписували їм постанови, що дозволяємо використання водогонів, водометів на морозі, обливали людей, фоткались потім, знущалися з них.
Дмитро Шеремет, який теряв свідомість там. Чого його не випустили? Давайте, тому що такі люди. Пишіть конструктивну заяву на звільнення. Довго вмовляти не довелось. Можете все зачитати. Прошу звільнити мене з посади заступника прокурора Сумської області 6 червня 2014 року. Заяву зареєстрував відділ кадрів, а заступник прокурора Тетяна Мироненка, яка спілкувалася з активістами, відзначила. Це, що відбувається, ми сприймаємо. Те, що відбулося стосовно написання заяви про звільнення заступника прокурора області Андрієва, він написав, значить він розуміє, чому він її написав. Звинувачувати я нікого не маю ні морального права, ні професійного права. Тому будемо розбиратися з тими закликами сьогодні, які ми почули. У прокуратурі повідомили, перевірку стосовно неправомірних дій правоохоронців під час розгону Сумського майдану розпочали ще минулого тижня. Отут у мене виникає декілька запитань до організаторів цього шоу. Перше, чому в центрі уваги тільки репресії проти Майдану, а не корупційні дії, віджимання бізнесів та хабарі? Вони ж більш небезпечні для суспільства, для всього суспільства, для платників податків, які, на відміну від міфічного правого сектору, фінансують країну в цілому. Друге. А чому «Свобода», представник якої очолює Генпрокуратуру і в компетенції якого кадрові питання, не вирішує їх через свого ставленика в законний спосіб, а влаштовує галас і погром, щоб привернути увагу медійників? Хоча відповідь на це питання я знаю. За їх лідера віддали голоси менше 2% виборців. І зараз, враховуючи майбутні вибори до парламенту, треба нагадати виборцям, що вічний революціонер, він живий, він ще не вмер. Як Гамлету, їм не дає спокою тінь Ляшка з вилами. Ще одне у мене викликає сумніви. Були серед протестувальників такі фігури, які полюбляють світитися в безпечних безчинствах, але чомусь не вважають за потрібне захищати демократію та незалежність на небезпечній Донеччині. Можливо, тому, що тут є перспектива отримати посаду, а там – кулю. Про те, наскільки зараз небезпечно, на Сході розповідають мешканці Донеччини – біженці. Їх зараз багато по всій Україні, є вони і на Сумщині. Був момент, коли треба було вибирати, або життя дітей, або будинок. Ну, вибрали життя сім'ї своєї, тому прийшлося їхати. Тому що на вулицях снаряди розриваються. Ну, страшно. В Краматорську теж постійно слышні вистріли, взриви, на окраїнах йдуть бої, бомбять аеродром. Тобто страшно, окна дрожать. Спати було невозможно. Ну, только то и слышно было, что стреляли. Ну да. У нас возле прям, ну, близко, возле дома розривалися міни, так окна так дрожали, що таке ощущение, що зараз повипадають. Вже кілька тижнів поспіль у Сосновому Бору на окраїні Сум живуть півсотні переселенців зі Сходу. Мешкають тут безкоштовно, їжу та одяг надають волонтери та небайдужі сумчани. Також людям гарантують лікування та навчання для дітей. Але таку підтримку їм зможуть надавати ще кілька тижнів. Потім їх місця займуть нові переселенці. Поки вони відновлюються психологічно, влаштовують своє життя тут, і ми приймаємо інших на таку ж саму реабілітацію. Знову місяць-півтора випустили іще інших. Тобто фактично ми можемо три комплекти людей по 75 чоловік можемо прийняти, які зможуть пройти реабілітацію і облаштуватися тут у нас. Бо туди мінімум півроку, 8 місяців вони не повернуться. Школи розбиті, садики розбиті, інфраструктури немає, їм просто повертатися нема куди. Забезпечення комфортних умов для біженців – додатково складне завдання для влади. І це визнає Микола Клочко, який відвідав їх тимчасовий притулок. Ми не були готові до такої ситуації, що відбулася зараз на теренах Донецької та Луганської області. Але підкреслюю, що ми обов'язково будемо про цих людей піклуватися і за свого боку зробимо все, що від нас залежить. Зокрема, на завтра у нас вже буде нарада за участі представників тих людей, які зараз тут перебувають, з метою, щоб максимально допомогти в організації їх побуту. Визнають складнощі адаптаційного періоду і біженці.
период адаптационный мы уже выдержали. Ага. Уже мы тут четвертую неделю, то есть как бы нам надо искать хоть какую-то временную работу и временное жилье, чтобы оно соответствовало, чтобы мы могли заработать и заплатить за жилье. Ситуація дійсно складна, і це справжній іспит для нової влади. Я не випадково говорю саме про владу, бо суспільство вже довело, що воно здатне адекватно реагувати на виклики цього важкого для країни часу. Турботи держави потребують не тільки біженці. Є й інші жертви боротьби за незалежність і цілісність держави. У п'ятницю було 40 днів з дня загибелі Олександра Аніщенка, який загинув під Слов'янськом, рятуючи життя товариша. Голова обласної державної адміністрації навіть пообіцяв зробити подання на присвоєння йому звання Героя України. За нашою інформацією, поки що питання зависло у відомчих кабінетах. Так само, як виплата компенсації родини загиблого, яка лишилася без засобів існування. Нам вдалося вирішити питання з банками, де загиблий мав кредити. Вони пішли на зустріч, але змусити державу турбуватися про власних захисників чомусь не вдається через бюрократичну тяганину. Більш того, виявилося, що держава не компенсує процес реабілітації поранених воїнів, не передбачене законом. Тому родина одного з колег Олександра Аніщенка збирає кошти самостійно. Мені дуже хотілося б почути від представників влади, коли питання соціального захисту родин військовослужбовців, які віддали життя або кров за вітчизну, нарешті буде вирішено. Бо інакше, хлопці при посадах, вам скоро доведеться вчити чеченську мову. Тримайтеся!